Так, ну ваше обличчя, я думаю, що теж може стати відомим, але зараз ось ця мордочка, вона відома більше, тому що всі пам'ятають фотографії, де його несуть на от за цю його, як правильно сказати, за його бронежилет такий імпровізований. Так, розкажіть, будь ласка, нам зараз, де він несе службу, що вміє патрончик? Значить, несе службу в Чернігівській області, в головному управлінні ДСНС. Працює з саперами групи піротехнічних робіт 24/7. Виїжджає з нами на всі залучення по розмінуванню, по обстеженню території. Також присутній при знищенні боєприпасів. І коли обходимо місцеве населення, проводимо інструктажі, він також ходить з нами, дітям переносить радість, всі хочуть з ним сфотографуватись, погладити, на руках потримати, чимось вкусненьким Ну, він вміє, він просто з вами як дійсно талісман, називають його талісманом вашого підрозділу. Чи він може якісь теж функції виконувати, я маю на увазі, з саперних робіт, наприклад, там за нюхом знаходити вибухівку, можливо, або де інші якісь дії? Чи є в нього такі вміння? Є в нього і такі вміння. Розвиваються вони в нього з кожним днем все більше і більше. Навчаємо його в цьому напрямку, щоб він став нас широким спеціалістом в нашому напрямку. Скільки років патрончику, що він любить поїсти і як йому передати вкусняшку? Патрончику 2 роки, любить дуже сир, смакує ним, заохочуємо його також за його правильні дії під час виконання робіт, як ви бачите. І, в принципі, щоб аж прям передавати, можна звертатися до нас і новою поштою, хто хоче заохотити. Ага, ви готові, так, приймати. Так. Розкажіть, будь ласка, історію того фото, яке ми теж показували, тому що після нього, в принципі, патрончик став відомим таким, коли його несуть, так, в принципі, за, знову ж, я не знаю, як це правильно назвати, його жилетик такий. Чому його переносять? Так, інформація була, що це там, де вже зовсім небезпечно, де можуть бути розтяжки, так, його беруть на руки. Чи так, звичайно, коли ми працюємо на місцях, де бувають артилерійські снаряди, мінометні міни, різні набої, допускається він до виконання робіт. Ну, коли ми приступаємо до розмінування лісопосадок, де знаходяться, ймовірно, є розтяжки, тобто тоді потрібно його трішки стримувати. Скажімо так, на розтяжках він на даний час не працює, не може, тому що побачити ліску може людина, або за допомогою так званих щупів ми можемо виявити. Патрони поки що таки ще не розвились. Такий напрямок, тому приходиться страхуватись, щоб він не зняв розтяжку і не залишитися без нашого талісмана. От приходиться так використовувати його розрубки. Так, його треба берегти. А він, до речі, зараз там вже приліг, да, на стільчику, бо ми бачимо, з кадру він пропав. Так, він вже просить на сьогодні вихідний. Ага, він не любить дуже славу, так? Він вирішив, що йому не обов'язково бути в кадрі. Краще поспить. Ну, розуміємо, що втомився. А це що ви йому дали? Це корм чи це сирочок? Заохочення. Що саме? Це собачий корм сухий, чи це сирочок, чи якийсь інший продукт? Ні, сирочок дається при виконанні робіт. Ага. Він знає, якщо він відпрацює, тоді в нього хороше заохочення. На даний час сухий корм. А розкажіть, звідки в нього ще цікаво з'явився ось цей іменний, такий офіційний вже жилет? Коли йому його пошили? Хто цим займався? Чи спецзамовлення якесь було? Це було спецзамовлення ще до війни. Ми збиралися з ним їхати у відрядження в зону ООС. Но в зону ООС ми не поїхали, тому що почалась війна і почали працювати в себе на своїй території області. Жилет прийшов до нас вчасно. Угу. А чому патрон? Я перепрошую ще, чому патрон? Тобто ви його і в мирне життя, я так розумію, придбали ще так давно, але назвали його патроном через вашу професію, чи вже тоді розуміли, що він матиме під час війни працювати? Ні, ім'я патрон дав син. Тобто ми вибирали в тому напрямку, я йому дав час подумати, за 2 дні він придумав йому ім'я, так як син також розбирається в напрямку піротехнії, знає, що таке ручні гранати, протитанкові, протипіхотні міни. Також неодноразово залучався
іншими підрозділами на заняття, коли у нас проводились додаткові збори, вирішив назвати його патроном. Ми привіт передаємо вашому синові. Бачите, він виховав гарного собаку і обрав йому влучне ім'я на ці часи, так точно. Дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. І патрончику теж дякуємо. Дякуємо, що він висидів, нехай і втомлений, але вичекав. Спасибі, пане Михайло.